Це Дмитро Терешкун і його дружина Людмила зі Заліщиків. Вони приїхали в облдержадміністрацію, щоб отримати сертифікат на придбання житла. Дмитру 63 роки. Чоловік понад 35 років був військовослужбовцем. Зараз він на пенсії. Перед цим 2,5 роки брав участь у російсько-українській війні. Каже, допомогу на придбання житла отримує як учасник бойових дій, який має другу групу інвалідності. Сертифікат вручає голова облдержадміністрації Ігор Сополь. Дмитро Терешкун розповідає, де він служив. Спочатку Бахмутська траса, Кримська, потім від Кисловодарської дуги до Зайцева в 54-й бригаді відбув дві ротації, відбув там. Від командира відділення дослужився за 2,5 роки до начальника КЕС-бригади, виконував обов'язки начальника КЕС-бригади 54-ї бригади. Під командою мав 5 тисяч чоловік. Людмила Терешкун каже, планують купити квартиру в Тернополі. Ще не знайшли, ще шукаємо, тому що варіантів багато, треба так, щоб підійшло і так, і по грошах, і по площі. Я думаю, що на двокімнатну вистачить. Хотілося б трохи, як на яку хватить, на таку буде. Дмитро Терешкун із сертифікатом може купити житло в будь-якому населеному пункті України, повідомив директор обласного департаменту соцзахисту населення Вадим Боярський. Розповідає, як обирають, кому дати допомогу на придбання житла. Учасник бойових дій з числа інвалідів війни першої та другої групи, чи особи членів сімей загиблих, чи учасники бойових дій з числа переселених осіб, вони потребують поліпшення житлово-побутових умов. Це перша умова. Тобто вони повинні бути зареєстровані на черзі на отримання житла в органі місцевого самоврядування. Це перша умова. А потім вже є певні комісії при райдержадміністраціях міст обласного значення, виконкомах, і вони вирішують питання, визначають розмір виплати компенсації і подають до департаменту соціального захисту, а відповідно департамент соціального захисту об'єднує ці суми як потребу до Міністерства соціальної політики, яке фінансується як субвенція місцевим бюджетам з державного бюджету. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.